фонд заробітної плати наших керівників міста дуже різко різниться від наших мешканців, наших людей, які сьогодні проживають в місті Мукач. Я би хотів декілька навести цифр, декілька цифр, які би нашим жителям міста Мукачева показали, як прекрасно живуть наші чиновники, які своїми обіцянками завіряють нас про прекрасне майбутнє. На жаль, обіцянки лишаються обіцянками. З доступних джерел інформації стало відомо, що фонд заробітної плати наших керівників різниться від того, що отримують пересічні громадяни. Загальний фонд заробітної плати міських чиновників чималий. За 9 місяців цього року він склав 23,5 мільйони гривень. Мова про мільйони гривень платників податків, за рахунок яких і утримуються чиновники та керівники міста. Сьогодні простий працівник міськвиконкома, прості спеціалісти, які практично роблять рутинну роботу, виконують ті функції, які передбачені функціональними обов'язками, заробітну плату отримують від 5 до 7 тисяч. Коли середня заробітна плата, виходячи із даних 9 місяців, складає у міськвиконкомі 7900. Тож, згідно звітних даних, за 9 місяців цього року середня заробітна плата працюючого спеціаліста – 5,5-7 тисяч гривень. Середня заробітна плата керівного складу середньої ланки – 10-13 тисяч гривень. Зарплата керівників вищого рівня – від 25 до 40 тисяч гривень. Різниця в цифрах чимала. Навіть середня заробітна плата по міськвиконкому на порядок вище за ту, яку отримують пересічні працівники структури, і становить 7500-7900 тисяч гривень. Середня ж ланка працівників, яка виконує рутинну повсякденну роботу та втілює в життя накази, які їм віддає керівництво, отримує від 5 до 7-8 тисяч гривень. Щодо кількості працівників, то середня кількість спеціалістів, які там працюють, близько 170 чоловік. Керівників середньої ланки – 22. І 11 осіб складає керівництво вищого рівня – міський голова Андрій Балога. Заступники – перший заступник Ростислав Федів, заступник Едуард Барчій, заступник міського голови, керуючий справами виконкому Олександр Галай. Радники міського голови Володимир Васько та Владислав Микита. До вищого керівництва міста належать і начальники управлінь освіти Катерина Кришниць-Анделоші, фінансового керівник Мар'яна Тоба, управління міського господарства керівник В'ячеслав Гасенець, керівник комунальної власності та архітектури, виконуючий обов'язки керівника Олександр Лавренко, соцзахисту населення Наталія Зотова. 20 чоловік, а це 10% загального складу міськвиконкома, це керівники, які їх зарплата складає понад 20 тисяч, а якщо десь брати в середньому, то від 20 до 40 тисяч. Вище керівництво, це десь 10 чоловік, це голова, його заступники, радники, начальники управлінь. Це не менше 35-40 тисяч. Тому що зараз вони хазяєва житті. Вот все. Люди всі знають, пусті люди, що це все є нечесно, нічого не можемо зробити. Така велика різниця, то вже є нерозумно. То вже є нерозумно, знаєте, треба їм дуже задуматися, бо ще є вища сила над нами і над ними теж. Так що треба дуже пильнувати і думати, то є нерозумно. Несправедливо. Ви знаєте, що є несправедливо? Ну просто люди нічого не можуть зробити. Якщо спеціаліст може жити на 7 разів меншу зарплату, то думаю, що вони могли б трохи меншу мати. Тому що, напевне, більше той спеціаліст робить, ніж той керівник, який там сидить. Така різниця не може бути між спеціалістом і керівником. Колись такої різниці між спеціалістами і керівниками на підприємствах не було. Ну, небольша різниця має бути, по крайній мірі, між чиновником і працівником. Різниця, допустимо, на 2-3 тисячі має бути, допустимо, як я вважаю. Несовісні, ніхто не совісний, тому що не може бути такий інтервал між зарплатою 5 тисяч і 25 тисяч чи 35 тисяч, то ж неможливо. Неправильно, несправедливо. Простий фахівець, який робить 8 годин, не встаючи із робочого місця, отримує 5-6 тисяч, 7. А керівник, який практично рішає всі питання для того, щоб виділити чи не виділити комусь землю, надати комусь роботу чи не надати, отримує у 3 рази більше. Це повинні знати наші люди і повинні знати ті, які сьогодні
жиють на мізерні заробітні плати, повинні знати всі мешканці Мукачева і повинні знати, кого вони вибирали і за що вони вибирали. Не розумію позицію депутатів, які, в принципі, могли би це питання підняти на чергових сесіях і отримати звіт від тих чиновників, на яких підставах вони отримують ці кошти. Якщо брати штатний розпис, який затверджується на початку року сесією міської ради, то далеко не ті цифри заробітної плати у керівництва. Не ті цифри у керівництва міста, далеко не ті. До 10 тисяч. Але, на жаль, регулювати свою заробітну плату, дивлячись на відомості щодо отримання заробітної плати, то там чітко видно. 28, 41, 51 навіть є окремі місяці, де керівники отримують від 48 51 тисячу. Що вони собі регулюють цей дохід величезними процентами премій, а прості смертні мають премії від 10 до 50%. Щодо нарахування премій, то для звичайних працівників нараховуються вони за поданням керівників структурних підрозділів і затверджуються міським головою. Для вищого керівного складу міста перерахування премій здійснюється прямим розпорядженням міського голови. Тож і виходить, хто, скільки і за що отримуватиме, вирішує фактично міський голова. Пересічним працівникам по 10-50% максимум, наближеній вищій ланці керівництва по 200-300%. Чи не напрошуються висновки про ручне управління? Відповідь очевидна. От і вся математика. Я би дуже хотів, щоб це розуміли як наші жителі, так і працівники міськвиконкому, які виконують, повторюся, рутинну роботу і будуть виконувати їх чесно і добросовісно, виконують професійно, виконуючи ті вказівки керівництва, несучи як фінансу, так і моральну відповідальність за свою виконану роботу. Тож і виходить, що тим часом, поки керівництво та чиновники вищої ланки Мукачева отримують заробітну плату більшу, ніж отримують народні депутати, ті, хто насправді працює, заробляє на рівні різноробочих та працівників, які підмітають вулиці. Справедливий розподіл є? Ні, про це не чули.